А в роботі побувала в нас майже 20-річна машинка Toyota Prado 120, і ми дооснастили її дуже сучасною функцією контролю сліпих зон. Бачите, вкладиші дзеркал у нас тепер з відповідним гравіюванням, і при русі в декількох смугах, коли ми перебудовуємося, і позаду їде автомобіль, який ми не бачимо, який знаходиться в сліпій зоні, цей індикатор нам ось таким от помаранчевим кольором буде сигналізувати, мов обережно водій, ззаді хтось є. А ще при включенні повороту буде навіть не тільки візуальна сигналізація, а й звуковий сигнал. Такий вкладиш у нас встановлений як на водійському дзеркалі, так і на пасажирському. Ось, бачите, зараз люди проходять, якраз він засвітився. Тому цікавить таке рішення. Такі дзеркала, вкладиші, система є на практично будь-який сучасний автомобіль. Звертайтесь, будемо раді допомогти.